П'ятниця, 19 січня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Тимчасове обмеження для проїзду автотранспорту на дорогах у всіх напрямках знято. До розчищення доріг за минулу добу залучили 65 одиниць техніки. Для посипання використано 112 тонн піщано-сольової суміші. Заводський районний суд міста Миколаєва не зміг обрати запобіжний захід Ігорю Копійці через стан здоров'я. Болить голова, головокружіння, серцебиття. Водохреще по-миколаївськи. Вір'яни освячували воду, йшли хресною ходою та занурювались у річку. В цьому році ми перший раз, ми вирішились, нам дуже сподобалось. Сьогодні о 10 годині ранку на Миколаївській області знято тимчасове обмеження для проїзду автотранспорту на дорогах у всіх напрямках. Про це повідомили у службі автомобільних доріг Миколаївської області. Але на вихідні синоптики знов прогнозують погіршення погоди. До розчищення доріг за минулу добу залучили 65 одиниць техніки. Для посипання використано 112 тонн піщано-сольової суміші. У прес-службі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомляють, досі відбувається часткове прибирання снігу на автошляхах у Кривоозерському, Врадіївському та Первомайському районах. Відключеними від електропостачання в області залишаються 5 населених пунктів. Локальні відключення зафіксовані у Первомайському, Кривоозерському та Доманівському районах. Поодинокі обриви проводів сталися у Миколаєві. Відновленням займаються бригади обленерго. Внаслідок погіршення погодних умов на території Миколаївської області надзвичайних ситуацій не зареєстровано. Були поодинокі звернення громадян щодо допомоги на автошляхах автотранспортним засобам, які потрапили у снігові перемети через ожеледицю. В день 19 січня надійшло повідомлення про ускладнення погодних умов на наступні дві доби. Про це на селекторній нараді у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомила начальник Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Людмила Дураник. 20 січня переважно з дощем. Місцями налипання мокрого снігу ожеледь, на дорогах ожеледиться, сніговий накат, вітер 7-12 поривчатий, температура вночі 1-7 морозу, в день 3 морозу до 3 тепла. Тож дорожні служби продовжують цілодобово чергувати на автомобільних шляхах області. Тетяна Філіпова, телевізійні новини Миколаївщини. Здоров'я підкачало. Заводський районний суд міста Миколаєва не зміг обрати міру запобіжного заходу для депутата міської ради Ігоря Копійки. Під час слухання затриманому стало зле, і після огляду лікарем адвокати подали клопотання про перерву у засіданні. Швидку викликали для іншого фігуранта справи Вадима Фолтіна, однак Ігор Копійка повідомив медикам, що теж почувається зле. Про стан здоров'я підозрюваного під час слухання судді повідомила лікар, яка й оглядала депутата. У нього болить голова, головокружіння, серцебиття. Ну, ми його оглянули, зараз я вам скажу, в 16:25. Підвищений тиск, підвищене серцебиття. Допомогу ми йому оказали, але йому не краще. Він нуждається в госпіталізації в стаціонар. І ми зараз готові ждемо конвой вести його в лікарню. Продовжувати судове засідання він не може. Адвокати Ігоря Копійки підтримали таке рішення лікарів, однак прокурор висловила сумніви, що діагноз не дозволяє затриманому брати участь у слуханнях. І наполягала на тому, щоб суд продовжив розгляд клопотання про обрання міри запобіжного заходу для депутата. Звертаю увагу, що у режимі ІВС та в режимі СІЗО також є умови для надання медичної, належної медичної допомоги, та суд може зобов'язати провести обстеження та надати медичну допомогу підозрюваному. Тому відсутні будь-які підстави на даний час направляти підозрюваного на стаціонарне лікування. Однак адвокат затриманого продовжував наполягати на тому, що його підзахисному необхідно саме стаціонарне лікування. Виходячи з пояснень лікаря, сумніва немає, що це лікар, який зазначив, що неможливо продовжити і необхідно перш за все надати медичну допомогу, а після цього вже розглядати клопотання. Вислухавши всі сторони, суддя Зінаїда Сухаревич ухвалила зробити перерву в засіданні до 12 години 19 січня. Таким чином, о 19:20 завершилися 72 години тримання під вартою Ігоря Копійки, що виділяється слідству для обґрунтування затримання, і суд його відпустив. Бурхливе невдоволення з цього приводу висловили присутні в залі суду активісти. Копійку! Зараз!
вони почали чинити опір конвойним і не давали випустити Ігоря Копійку. Кілька годин депутат перебував у кімнаті конвою, а вже вночі 19 січня близько пів на другу депутата вивезли із приміщення суду через чорний хід, звідки він поїхав на легковому автомобілі. У призначений час депутат до суду не з'явився. Адвокати згодились пояснити причини відсутності свого підзахисного, якщо слухання відбуватиметься у закритому режимі. Я прошу проводити судове засідання в закритому режимі, бо буду розголосити персональні дані щодо стану здоров'я і місця знаходження нового клієнта. Тому персональні дані не підлягають розголошенню. Зараз знаходиться преса, публікація і оголошення щодо стану здоров'я заборонено законом. Клопотання адвокатів суддя задовільнила, вже за кілька хвилин повідомила пресі про безстрокову перерву у засіданні. Наталія Яковсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 200 доларів, аби уникнути відповідальності, намагався дати поліцейським водій автомобіля ВАЗ, якого вони вночі зупинили за порушення правил дорожнього руху. Сталося це в центральному районі Миколаєва на вулиці Клубній. Ну, серйозно, ребята. А зараз вам прямо тут на місці брали все, блін. Серйозно. Що дати? Ну, що я не говорю, це головне наказуємо для тебе. Ну, я думаю, блін, не треба до цього говорити, я тебе говорю, не треба. Під час перевірки документів патрульні запідозрили, що чоловік може бути у наркотичному сп'янінні. Водію було запропоновано пройти медичний огляд на стан сп'яніння, на що водій зізнався, що нещодавно він вживав наркотичні речовини та почав пропонувати інспекторам неправомірну вигоду у вигляді 200 доларів США за нескладання на нього адмінматеріалів. Патрульні поліцейські склали на водія адмінпротоколи, викликали слідчо-оперативну групу, яка і вирішуватиме подальшу долю чоловіка. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали миколаївця, який побив власного тестя. Інцидент стався у квартирі будинку на вулиці Озерній у мікрорайоні Намив. З'ясувалось, чоловік був на підпитку. Зненацька почав руками і ногами лупцювати батька своєї дружини. Усе це відбувалося на очах жінки та неповнолітніх дітей. Незважаючи на умовляння припинити, він продовжував бити тестя. Правоохоронці, які приїхали на місце виклику, надали першу медичну допомогу потерпілому та викликали швидку. Дебошира співробітники поліції доставили до відділку. Відповідно до санкцій інкримінованої статті, підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події. Повреждення своєму тестю нечайно. Я спровоцировав мене. Я ударив. Досудове слідство встановлено особою, яка причина за вищевказане кримінальне правопорушення. Ним виявилося 34-річний мешканець міста Миколаєва, якому повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаного кримінального правопорушення, а також обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Досудове слідство триває. Пожежа знову ж таки у Заводському районі Миколаєва. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій, прибувши на виклик в одній з кімнат приватного будинку, виявили тіла чоловіка і жінки. Виклик на спецлінію 101 надійшов сьогодні близько 8 ранку. Повідомили, палає одноповерховий будинок на вулиці Перша Слобідська. На місце події виїхали два відділення вогнеборців. По прибуттю в ході розвідки ланкою ГЗДС було виявлено два тіла – чоловіка та жінки. Площа пожежі склала 10 метрів квадратних, локалізація 8.20, ліквідація 8.30. Причина пожежі встановлюється. Під час ліквідації пожежі було задіяно 4 одиниці техніку та 17 чоловік особового складу. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. На сході країни зменшилась кількість ворожих обстрілів. Загалом минулої доби окупанти два рази порушували режим тиші. У результаті бойових дій поранених немає. Зафіксовані обстріли мали провокаційний характер. Українські військовослужбовці не відкривали вогонь у відповідь. Російсько-окупаційні війська за темної передоби вдалися до підступної провокації та здійснили обстріл позицій Збройних сил України зі зброї, забороненої мінськими домовленостями.
На Луганському напрямку ворог вів вогонь з 82-мм мінометів по наших опорних пунктах поблизу Щастя. Також з міномету калібру 120 мм були обстріляні позиції у районі населеного пункту Луганське. Покращення стану військової техніки, вдосконалення якості тактичної підготовки бійців відзначив радник секретаря РНБО України Олександр Кузьмук під час візиту до зони проведення антитерористичної операції. Командування, штаб, командири всіх ступеней, від командуючого до солдата. І це я переконався особисто, всі задачі знають, готовий їх к їх виконанню. І готові до їх виконання, і виконують практично рішуче. З такими бійцями, з такою армією, ми приречені бути переможцями. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Гепатит А та кір у Миколаєві. Скільки хворих та чи є вакцина? Чи буде в лікарні швидкої медичної допомоги томограф? На ці та інші питання відповіла під час брифінгу начальник міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Як вирішити ситуацію з відсутністю томографа в лікарні швидкої медичної допомоги? За інформацією головного лікаря, таке обстеження потребують більше тисячі пацієнтів на рік. Проте обладнання дороговартісне – 25-30 мільйонів гривень. Управління охорони здоров'я звернулося до міського голови з пропозицією вкласти договір з приватними підприємцями, які мають томограф. Це надасть можливість зекономити та надати пацієнтам повноцінне обстеження. З бюджету виділятиметься 700 тисяч гривень на рік. За рахунок цього хворі обслуговуватиметься безкоштовно. Така закупка послуги допоможе нам і уникнути додаткових розходів з бюджету і вирішити питання, яке дійсно стоїть зараз нагально перед жителями нашого району обслуговування. Тому ми вийшли з цієї пропозиції і на нашу профільну комісію, написали такого листа, підрахували, вивчили досвід наших сусідів. Ірина Шамрай також ознайомила журналістів з епідеміологічною ситуацією в місті. На сьогодні зафіксовано 93 випадки хворих на гепатит, серед них 21 дитина. На стаціонарному лікуванні знаходиться 50 дорослих та 9 дітей. Захворювання зареєстровані в 9 навчальних закладах Миколаєва. Там, кругом проведені протиепідемічні заходи, говорити про те, що там хворіють колективи, ми не можемо, тому що зареєстровані поодинокі випадки. При цьому Ірина Шамрай зазначила, що джерело захворювання досі не знайдено, хоча лабораторні дослідження тривають. Аби не захворіти, порекомендувала дотримуватися правил особистої гігієни. Єдиний метод профілактики є у нас від гепатиту А – це виконання особистої гігієни, коли люди повинні мити руки, тому що передається воно побутовим шляхом, фекально-оральним шляхом, і необхідно вживати кип'ячену воду. Якщо будуть виконуватися елементарні санітарно-гігієнічні умови, то цей спалах він припиниться. Також можна зробити щеплення. Проте вакцину пацієнт має купити за власні гроші. У свою чергу щеплення від кору дітям роблять безкоштовно. Наразі в медзакладах є 264 препарати. Очікується ще 5 тисяч доз. У нас такого ажіотажу немає, тому що у нас якось більш відповідально відносяться батьки до здоров'я своїх дітей і щеплюють їх вчасно. Тому у нас немає такого, як в Одесі, що зараз закриваються школи, нещеплені діти не відвідують. Якщо є, і про це свідчить і захворюваність, що в нас немає, якщо навіть в класі захворіла дитина, то немає, що хворіє весь клас. Це поодинокий випадок, і, як правило, всі ці випадки діти нещеплені. Окрім цього, начальник управління охорони здоров'я зазначив, що медзаклади наразі 100% забезпечені вакцинами проти дифтерії та правця. Щеплення робиться коштом держави. Останній випадок правця був зафіксований у 77-річного жителя Нового Бугу в грудні 2017 року. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці Миколаївської багатоповерхівки скаржаться на слабке теплопостачання в одному з 6 під'їздів. Причини люди вбачають у лазні, яка працює у підвальному приміщенні будинку та створює низку незручностей для них. В ситуації спробували розібратись Валентина Гурова. Олена Бордун мешкає в першому під'їзді будинку на вулиці Генерала Карпенка 2/1. Жінка розповідає, від початку опалювального сезону в квартирах саме цього під'їзду тепла майже не відчувалось. Працівники житлово-експлуатаційної контори приходили чи не щодня, проте нічого не змінилось. Олена звернулася з цією проблемою до контакт-центру Миколаївської міської ради. Нам сразу прибежали ЖЕКа, что-то там сделали, и вроде бы отопление далось. В течение этих двух месяцев они ходили регулярно к нам, но ничего так и не было сделано. Сегодня резко все дали нам, как
ходили к этому наши представители подъезда, вроде бы выяснялось, что из-за того, что у нас находится баня в подвале, из-за нее у нас такие проблемы с отоплением. В департаменті житлово-комунального господарства зазначили, прибувши на місце, працівники житлово-експлуатаційної контори виявили, засоби на тепловому лічильнику, який встановлений у будівлі, закрутили самі мешканці будинку. Через це опалення погано доходило до крайнього під'їзду. Для ЖЕКа рішення цього питання дуже просте. Якщо йдуть дзвінки від людей, вони приходять, відкривають всі задвіжки, як це і положено. Щотчик ставиться не для того, щоб менше платити. Це неправильно понять. Счетчик ставится для того, чтобы платить корректно. Сколько тепла зашло в дом, столько люди должны заплатить. Ймовірність того, що опаленням, призначеним для будинку, може користуватись і баня, яка знаходиться у підвальному приміщенні, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства не відкидає. Треба піти обслідувати цей підвал, як мінімум. Якщо дуже умна баня, вона зніме ізоляцію з труб отопления, понятно, они будут греться. Но опять-таки, это взаимоотношения с пивласники. Они имеют полное право осмотреть, как, в каком состоянии находятся их внутридомовые сети. СПА-комплекс у підвальному приміщенні будинку почали будувати ще в 2004 році. Через це був порушений фундамент будівлі, в квартирах з'явились тріщини. Після звернення мешканців комісія Державної служби з надзвичайних ситуацій заборонила продовжувати роботи у підвалі. Але в 2014 році, попри заборону, роботу продовжили та заклад відкрили. Мешканці будинку скаржаться на постійний сморід та навіть грибок на стінах та вікнах під'їзду. В під'їзді, в квартирах почав йти грибок. Они в этот самый вывели к нам на подъезд у нашем этом помещеннице, которые там трубы какие-то там остались, они для коммуникации, они там отделили. И вывели нам трубу. И все вот эти гадости, двери то не герметические, зазоры везде. И все вот эти, дышать невозможно. У меня бронхиальная астма. Я захожу, я не могу дышать. Підвальне приміщення було приватизоване. Якщо відкривати тут баню, необхідно оформлювати інший пакет документів. Для того, щоб розположити баню в жилому домі, потрібно було розрішення органів місцевого самоуправління, а також санепідемстанції. Ну і пожежна інспекція, звісно. Якщо у власників відсутні такі документи, тоді, відповідно, баня потребує закриття. Достатньо навіть від одного жильця жалоба в органи місцевого самоуправління для того, щоб проведення комісії і перевірки по даному випадку. Спроби зв'язатися з власником СПА-комплексу результатів не дали, тож чи є у нього всі документи, які дозволяють такий бізнес в житловому будинку, невідомо. Мешканці, в свою чергу, надали нам відповідь від Миколаївської міської ради, яку отримали в червні минулого року, де зазначено, роботи виконуються з порушенням вимог чинного законодавства за відсутності документа, що дає право їх виконувати. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Водохреще відзначили в Миколаєві. Віряни прийшли до храмів освятити воду, після чого серед міста відбулася хресна хода до спеціального пірсу на Нижній набережній. Що було далі, бачив Олександр Гордієнко. Від ранку в кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці та соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулись богослужіння. Віряни освятили воду, помолилися. Хресна хода пройшла вулицею Лягіна, Інгульським спуском та завершилась на Нижній набережній, де митрополит Пітірім провів святковий обряд посвячення водойми. Благовоління Боже в тому, щоб Син Божий сповнив самою головною місією – спасіння рода християнського. Для хрещенського купання на Нижній набережній обладнали спеціальну зону. Серед бажаючих випробувати свій організм на міцність – Олег. Каже, купається на водохреще вже не вперше. Запевняє, захворіти під час водних процедур в цей день неможливо. Дуже прекрасне відчуття. Очищення. Так, очищення вийшло. Ребят, всім рекомендую. З хрещенням всіх. Це вже шостий рік. Ми з друзями збираємося. І от всі в місті. Хтось прийшов зануритися до річки один, хтось з друзями, а хтось цілою сім'єю. В цьому році ми перший раз, ми вирішились, нам дуже подобалось, ми в восторгі. Тепер я думаю, що це буде наша хороша традиція і ми будемо слідувати їй. Занурення відбулись під наглядом водолазів. Рятувальники залучили спеціальну техніку. За правопорядком стежила поліція, чергували медики. Все під контролем.
служб, никаких случаев не было задействовано. Контролируемое купание людей на пирсе, оказываем помощь, выходят, заходят люди в воду. Никаких случаев не зафиксировано. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому у новинах ми ставимо крапку. О 19:30 ефір телеканалу «Миколаїв» продовжить програма «Тема дня». І у сусідній студії до неї вже готується Катерина Лесюк. Катерино, вечір добрий. Яка тема дня буде сьогодні? Вітаю, Наталі. Сьогодні ми поговоримо про нові послуги та як вони змінять процедуру звернення громадян до центрів служби зайнятості в Миколаєві та області, а також які актуальні вакансії є на даний час в нашому місті. Є в нашій студії Наталія Рябова, директор Заводського районного центру служби зайнятості міста Миколаєва. Наталю. Що ж, дякую, Катерину, вдалого ефіру. А я кажу телеглядачам телеканалу «Миколаїв» до побачення. Будьте з нашим телеканалом.